Надовго запам'яталася жителям Вонігова. Субота, 16 грудня 2017-го. Тоді унаслідок інтенсивних опадів річка прорвала дамбу і затопила половину села. От у нас там стоїть баня, повна води, все затопило, безбашенка, машини, дрова повтікали. Кого буде відшкодовувати людям? Там були стройматеріали, дуже багато було. За кілька годин вода залила двори та підвальні приміщення. Велику рогату худобу люди виводили з хлівів посеред ночі. Це все місце від цих пір, повністю все було залито, все повністю. Тут півтора метра води, півтора метра води, як з цими всіма, всі забори позносило, всі дрова порозношувало. Пан Юрій – один з тих, хто постраждав від повені. Каже, вода прибула раптово, не було навіть часу, аби рятувати майно. По рівню десь, отак, десь до пояса вода у нас була тут. Ну що, допомогти тут нічим не можна, тому що вода прийшла дуже різко і бистренько накрила все. Що могли винести, не можна нічого було, тому що там котли стоять, що стоїть на місці, його там не можна забрати, як є, так воно постійно є. Вода знищила і всю техніку, яка була у підвалі. Був повністю все, оба котли так були, все залито водою, все так, все по рівню, всі, і газова плита, все так тільки. Хоч майно родини і було застраховане, однак сума, яку отримали від страхової компанії, кажуть, просто смішна. Всього лише 570 гривень. Від держави також люди поки нічого не отримали. Пописали все, здали, але компенсації поки що немає ніякої. Цей шутер був гета, що він там, отось ми все сюди везли. Ну ще шутер не був, привезло все. Або фундамент, то все впадає. Ото все гроші ми клей давали за то, ми чиняли фундамент. Аби визначити суми збитків, комісія провела обстеження двору господарств, каже сільський голова. Наразі складено близько 40 актів. Поздавали акти обстежень, депутати додатково ще описували майно, яке у кого було пошкоджене. Акти обстежень були здані в районну державну адміністрацію. Там вони всі збитки були перераховані по нормам, середньоукраїнським нормам, ну і розцінкам. Все було перераховано, і на даний час акти обстежень всі подані в обласну адміністрацію. Чекають місцеві на відновлення берегоукріплень. Зараз проект на стадії розробки. Наразі ж на пошкоджених паводком дамбах проводять аварійно-відновлювальні роботи. Відвели воду від промитої дамби, зробилися прокопи, і ще на даний час доробляються прокопи. Завісся крупногабарит, який буде утримувати ті прочисні роботи. Прочищається русло річки, і річка спрямує ті, щоб вона текла прямо, а не гуляла куди хоче. На відновлення 200 метрів берегоукріплень потрібні мільйони гривень, з яких резервів віднайдуть кошти, поки невідомо. Однак, якщо дамбу не відновлять найближчим часом, невідомо до яких наслідків може призвести наступна повінь.